Я хочу зробити заяву, пов'язану із президентськими виборами. Президентські вибори вийшли на фінішну пряму. І щодня оприлюднюється так звана соціологія, де пишуть тому чи іншому кандидату рейтинги. Я хочу звернутися до своїх виборців, до українців. Перше, не вірте брехливій соціології. Це маніпуляції чистої води для того, щоб посіяти з них, щоб зробити, щоб люди не йшли на вибори, і влада замість них буде фальсифікувати вибори. Слухайте не соціологію, слухайте своє серце, своїх дітей і почуйте мене. На президентських виборах 2014 року, за 10 днів до виборів, усі так звані соціологічні контори, які себе називають серйозними, презентабельними, непродажними, оприлюднили рейтинги, і в всіх їхніх рейтингах в мене було не більше, ніж 8 місце і 3% рейтинг. Через 10 днів на президентських виборах 2014 року ми взяли третє місце і майже 9% рейтинг. От вам ціна всіх цих соціологій. Сьогодні соціологія на замовлення влади або на замовлення штабів, на кого вони працюють, продовжують так само дурити народ. Я хочу сказати людям і українцям, ми йдемо на вибори, щоб перемогти. Не гратися, не жартувати, не експериментувати, а для того, щоб перемогти. Якщо хтось чекає від мене, що я, як Садовий чи інші кандидати, які зрадили своїх виборців і під когось лягли, під чужих кандидатів, ніхто не дочекається. Я не зраджу наших виборців, я не зраджу українців, мільйони, які вірять мені, які підтримують мою політику і хочу жити достойно в рідній країні. Я єдиний кандидат у президенти, який пропонує абсолютно чітку програму відновлення економіки, відновлення сили країни, повернення українців додому, щоб діти, українські діти, які сьогодні мають одну перспективу завдяки владі, або на базар, або в Польщу, щоб ці діти вернулись назад в Україну. Я знаю, що треба робити. Ми абсолютно чіткий маємо план дій. І я впевнений у нашій перемозі. Тому я звертаюся до всіх. Вірити в себе. Вірити своїм дітям, яких ви хочете бачити кожен день, а не раз на рік, коли вони повертаються із заробітків. І вірити нам. Тому що я знаю, що наша сила в тому, щоб відновити країну. Зробити її сильною. Дати людям роботу і зарплату. Немає сьогодні більшої проблеми для людей, аніж вартість тарифів, вартість цін на ліки, на комуналку, на продукти харчування. Усі кандидати в президенти говорять про що завгодно, крім того, що болить і пече кожній нормальній людині. Коли я заїжджаю до жіночки баби Євгенії в селі Заруддя на Тернопільщині, інвалід першої групи, 72 роки, і вона каже, що в аптеку взагалі не ходить, бо немає можливості купити ті ліки. А її донька тримає двох корів, і ці корови не годують цю сім'ю. Коли я заїжджаю до шахтарів, які роками не отримують зарплати, бо влада тратить 3 мільярди доларів на придбання російського вугілля. Коли я заїжджаю до моєї молодої мамочки, в якої троє дітей, вона отримує 860 гривень допомоги на народження дитини. Як я можу не йти, щоб перемагати? Для того, щоб допомогти цим людям. Для того, щоб дати нормальне життя. Тому ми йдемо, щоб перемагати. Ніяка соціологія, ніяка брехня, ніякі маніпуляції, ніякі підкупи влади нас не зупинять. І я прошу людей вірити так само, як і я вірю, в те, що ми переможемо. Як завтра зійде сонце, отак я абсолютно впевнений в нашій перемозі. Але не будьте байдужими, не дозволяйте над собою експерименти.